Стан 36-річного чоловіка, який отримав травми в аварії на проспекті Незалежності у Житомирі, стабільний. Про це розповів керівник обласної лікарні Богдан Леськів. Самостійно дихає, тримає тиск. Зараз проводяться відповідні, згідно протоколу, обстеження. Це комп'ютерна томографія, це рентгенографія, це ультразвукові і лабораторні підтвердження. За словами Ігоря Кухарука, директора другої міської лікарні, ще одного учасника аварії оглянули і відпустили додому. Нагадаємо, аварія сталася 20 квітня близько 10 години ранку. За попередніми даними, водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням, розповіла пресофіцерка Нацполіції в області Алла Ващенко. Житомирянин Вадим був неподалік від місця події. Дорога скользька, тому трошки перевисив. Таке буває. 110 на спідометрі. Авто в'їхало в електроопору і вдарилося у припаркований на узбіччі автомобіль «Черрі Амулет». Дивлюся, падає, ну так, через забор, через паркан, падає стовп, і такі взриви, все кругом горить. І я вибігаю сюди, і ця машина, прям, ну провода стали горіти, і ця машина якось, вона залітає, цей стовп падає, залітає сюди, стає, ударяє нашу машину. І я вже біжу за нею, кажу, іди, бо, каже, чоловік там сидить в машині. Я почула якийсь як вибух такий, я ще думаю, що таке, якийсь удар сильний, вибух. А потім пройшло там минут 5, і сестра підбігла до мене, говорить, ваша машина, ну, сказала, який номер, говорю, да. Вона говорить, бистренько побігли. І я вже, ну, коли йшла, то один мився там на кладовищі, ну, був в крові. Я сидів в машині і чую удар, бачу стовп, упав, і він юзом боком на мене. І я вперся ногами в полік, думаю, удар буде, і він такий легкий удар, і все. Унаслідок аварії у мікрорайоні відключили електропостачання, розповів працівник «Житомиренерго» Володимир. Свої провода дивились, чи цілі? Да. Ну, все добре. Все встановлено у нас, все працює. Окрім того, на проспекті Незалежності призупинили рух тролейбусів. Ліквідовуємо аварійну ситуацію. Завтра все буде добре. Ще й сьогодні тролейбус поїде. Рух транспорту був ускладнений. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Суспільне. Новини. Житомир.